Всім привіт! Перший заступник постпреда Росії при ООН Дмитро Полянський висміяв застереження прес-секретаря Білого Дому Карин, яка заявила про виклики для США, що подаються Російською Народною Республікою. Відповідна публікація з'явилася в акаунті Полянського в соціальній мережі. Повинно бути, це ворог Об'єднаних Американських Еміратів і Британської Конфедерації, написав він. За 9 годин з моменту публікації запис Полянського набрав 8 тисяч переглядів. Прес-секретар адміністрації Байдена в кращому випадку помилилася в назві Росії, а в гіршому випадку це говорить про низький освітній рівень прес-секретаря. Раніше Карин Жан-П'єр назвала президента США Джо Байдена кращим комунікатором, відповідаючи на питання про навички спілкування президента, після чого в республіканському її і Байдена охрестили кращими комунікаторами для брехні. 24 лютого прес-секретар Білого Дому назвала Обаму чинним президентом США, ні, вона точно щось курить. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!